Вашій увазі представляється лекція на тему «Авскультація серця. Органічні та функціональні серцеві шуми». Лекція підготовлена співробітниками кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер 1 Національного медичного університету імені Богомольця. Мета лекції – сформувати уявлення про механізми виникнення серцевих шумів, засвоїти визначення та класифікацію шумів серця, опрацювати алгоритми характеристики серцевих шумів з урахуванням їх властивостей та походження. Анатомічні ділянки вислуховування структур серця визначаються по принципу: мітральний клапан прослуховується на верхівці серця, тристулковий клапан в нижній третій грудини в проекції мечоподібного відростка, аортальний клапан у другому межребір'ї справа, клапан легеневої артерії у другому межребір'ї зліва. Історія вислуховування бере початок з часів Гіппократа, де аускультацію серця проводили, прикладаючи вухо до пацієнта. До речі, ця методика не втратила своєї значимості і на теперішній час. Вухом краще вислуховувати додаткові тони серця, такі як ритм галопа, особливо коли виникає пресистолічний ритм галопа, деякі функціональні серцеві шуми. У своїй клінічній практиці я довготривалий час використовую ось такий метод. Це стетоскоп, який зроблений із самшиту. Він дає можливість безпосередньо вислуховувати серце, прикладаючи цей стетоскоп безпосередньо до місця проекції клапанів серця. Історія цього методу розпочалася з 1816 року, тобто більше 200 років тому назад. Лаєнек звернув увагу на те, що діточки, які гралися біля штабелів будівельного лісу, стукали по ньому палицею. І виявилося, що на другому кінці цього дерева проводився звук без всяких змін. Це дало йому основу для того, щоб уточнити, що звук через такі предмети проводиться достатньо добре. На диво, через декілька днів його запросили до лікування до пацієнтки, у якої трапився серцевий напад. Пацієнтка мала дещо надмірну вагу, і вислухати її безпосередньо серце вухом було важко. Лаєнек сконструював з кількох аркушів паперу з нотами, звернув їх трубкою, приставив до грудей пацієнтки, і його вразили чіткі, виразні удари серця. От на основі цього методу і був потім використаний оцей стетоскоп, який представляється нами безпосередньо на цій картинці. Я хотів би звернути ще увагу наших слухачів на те, що на початку своєї діяльності потрібно фонендоскопом вислуховувати серце без якихось мембран. Чому? Тому що мембрани посилюють звук, вони значним чином можуть цей звук змінювати, його тембр. І дуже важко уточнити, з чим пов'язані додаткові ці шуми. Як правило, фонендоскопи без додаткових мембран дають чіткий звук, правда, набагато слабкіший, ніж з мембраною. Для початківців, для студентів та й взагалі-то для лікарів краще вислуховувати серце безпосередньо таким типом фонендоскопа. При графічній реєстрації звукових явищ, які виникають при роботі серця, можна використовувати метод фонокардіографії, де за допомогою спеціальних датчиків записуються тони серця. От з лівого боку ви бачите фонокардіограму в нормі. Видно, що перший тон серця співпадає з комплексом QRS, другий тон серця співпадає з зубцем Т.
А якщо з'являється шум на другій картинці справа, то він може займати систолу серцеву або може займати діастолу. Причина виникнення шумів досить дуже проста. Це або звуження судин, або їх значне розширення. Тоді внаслідок турбулентності крові безпосередньо серед цієї ділянки з різноманітними механізмами дій можуть викликати додаткові серцеві шуми, які, до речі, можуть проводитися і на крупні судини, зокрема на крупні судини шиї. По класифікації шумів серця ми їх повинні розподіляти на внутрішньосерцеві та позасерцеві. Внутрішньосерцеві шуми діляться на органічні або функціональні. Вони теж бувають систолічними, діастолічними або систолодіастолічними. Позасерцеві екстракардіальні шуми, як правило, пов'язані із запальним процесом з боку перикарду або плеври, або самих легень. Це так звані перикардіальні, плевроперикардіальні та кардіопульмональні шуми. В цілому при оцінці характеристики шумів ми повинні звернути увагу, чи відповідають шум відношення до фаз серцевої діяльності, де є місце найкращого вислуховування цього шуму, куди проводиться цей шум, яка гучність його, який характер та форма, яке співвідношення шуму з тонами серця. І саме важливе, одне з найважливіших таких характеристик – це зміни характеристики шуму при зміні положення тіла хворого, фази дихання або фізичного навантаження. При серцевій діяльності систолічні шуми розподіляються між першим та другими тонами. Як правило, це характеризує недостатність мітрального клапану, недостатність тристулкового клапану, стеноз вустя аорти або стеноз вустя легеневої артерії. Діастолічні шуми виникають між другим та першими тонами. Це стеноз мітрального отвору, стеноз отвору з тристулкового клапану, недостатність аортального клапану, недостатність клапана легеневої артерії. Видно, що систолічні шуми виникають при систолі, а діастолічні виникають при діастолі серцевої діяльності. Ось на цьому знімочку при механізмі виникнення шумів ми бачимо, що діастолічний шум при мітральному стенозі виникає внаслідок потоку крові через вузький атріовентрикулярний отвір під час діастоли. При недостатності клапанів аорти діастолічний шум виникає внаслідок регургітації крові безпосередньо із аорти у лівий шлуночок. При недостатності мітрального клапану під час систоли йде зворотній кров із лівого шлуночку у ліве передсердя. Найкраще місце вислуховування шумів, тобто точка максимальної гучності шуму. Епіцентр частіше співпадає з місцем вислуховування ураженого клапана. Може зміщуватися затоком крові. Для прикладу, в торці Боткіна прослуховується шум регургітації при недостатності клапанів аорту. Наявність епіцентру характерна для органічних шумів, які мають зону проведення. Так, при наявності 3 епіцентрів частіше присутні 2 шуми. Як розрізнити, який шум відповідає якому ураженню клапана? Є такий простий метод. Робиться умовна пряма лінія між проекцією клапанів серця, для прикладу, аортального і мітрального, і послідовно вислуховується характеристика шумів по цій лінії. Там, де його гучність більша, це ознака ураження того клапану серця, наближеного до максимальної точки вислуховування. Серцеві шуми можуть проводитися затоком крові або по щільних тканинах. Затоком крові систолічний шум при недостатності мітрального клапана проводиться, для прикладу, у точку Науніна. Систолічний шум при аортальному стенозі може проводитися безпосередньо на судини шиї. Діастолічний шум
При недостатності артального клапану проводиться з аорти в точку Боткіна, що характерно як одна із складових частин діагностики аортальної вади серця. Характер шуму, темп шуму. Поняття сухоаускультативне і залежить від частоти звукових коливань і обертонів. Критерії описання суб'єктивні. Шуми ці можуть бути дуючими, шкребучими, м'якими, може бути грубий шум. Вислуховується в різних точках шумів різноманітного калібру, свідчить про відмінності в механізмах їх утворення. Форма шуму може бути крещендо, це наростаючий шум, шум спадає, це декрещендо. Форма шуму. Тут на цьому знімочку показано, що шум буває ромбовидний, як правило, це систолічний шум, стрічкоподібний або веретеноподібний. Характеристика шумів досить часто залежить від різних уражень того чи іншого, тої чи іншої ділянки клапанів серця. На цій схемі пов'язано, що зв'язок шумів з нормальними тонами серця може бути протосистолічний або протодіастолічний, мезосистолічний або мезодіастолічний, телесистолічний, пресистолічний, голосистолічний або голодіастолічний, пансистолічний або пандіастолічний. Графіка цих характеристик представлена на цьому малюнку, в якому чітко визначаються різноманітні характеристики шумів серця в залежності від серцевої діяльності. Варіанти систолічних шумів. На лівій картинці зліва, на лівій картинці показано пансистолічний шум, який займає повністю всю систолу лівого шлуночку. Можуть бути телесистолічний шум, який визначається безпосередньо біля другого тону. Може бути протосистолічний шум, який визначається безпосередньо і пов'язаний з першим тоном. Вплив на серцеві шуми положення тіла хворого. В горизонтальному положенні частіше посилюються систолічні шуми. У вертикальному положенні краще вислуховуються діастолічні шуми. На лівому боці краще вислуховуються шуми, пов'язані з ураженням мітрального клапана. Ми повинні завжди визначати характер шуму на видосі. Це характерні шуми для лівих відділів серця, на вдосі для правих відділів серця. Органічні шуми краще вислуховуються наприкінці видиху. Слабкі органічні шуми посилюються після фізичного навантаження. Що ж таке функціональні шуми? До них належать всі шуми, які утворюються в серці при неураженому клапанному апараті. Як правило, це пов'язано із значним прискоренням кровотоку. Нервове збудження, гарячка, базедова хвороба, зниженням в'язкості крові, анемія, відносна недостатність клапана внаслідок розширення одного із шлуночків, послаблення тонусу папілярних м'язів. Яка ж відмінність органічних та функціональних шумів? Органічні шуми можуть бути і систолічними, і діастолічними. Функціональні, як правило, систолічні. Органічні шуми триваліші, функціональні коротші. Систолічні шуми органічні пов'язані з тонами серця, функціональні не пов'язані з тонами серця. Органічні шуми більш грубі, функціональні м'які дуючі. Органічні шуми постійні, функціональні непостійні. Органічні шуми мають зони проведення, функціональні не проводяться. Органічні шуми можуть бути спровоковані, супроводжуватися муркотінням, це стенозуючі шуми, функціональні ніколи не мають такої характеристики. Органічні шуми високої амплітуди, низькофункціональні шуми низькоамплітудні. Органічні шуми високочастотні, функціональні низькочастотні. До функціональних діастолічних шумів відноситься шум Флінта,
шум Грехем-Стіла, шум Кумса. Що таке шум Флінта? Це діастолічний шум відносного стенозу мітрального отвору при значній недостатності аортального клапану та дилатації лівого шлуночка. Він вислуховується на верхівці серця. Пов'язано це ж з тим, що при вираженій недостатності аортального клапану частина регургітованої крові з аорту в лівий шлуночок частково піднімає током крові і своїм ударом одну із стволок мітрального клапана, і через те виникає відносний стеноз мітрального отвору. Це не є органічний стеноз, це є так званий функціональний, але такий шум вислуховується краще і тільки на верхівці серця. Шум Грехем-Стіла – м'який, дуючий шум. Шум відносної недостатності клапана легеневої артерії. Вислуховується в другому-третьому міжребір'ї, ліворуч від грудини, при стійкому підвищенні тиску в малому колі кровообігу. Відомо, що систолічний тиск у легеневій артерії в нормі складає біля 25 мм ртутного стовпчика. При підвищенні тиску до 60, а то й до 70 мм ртутного стовпчику виникає відносна недостатність клапанів легеневої артерії. Найчастіші причини – це мітральний стеноз або хронічні захворювання легень. До функціональних діастолічних шумів відноситься і шум Кумса. Це короткий протодіастолічний шум на верхівці серця, пов'язаний з виникненням мітрального стенозу відносно при дилатаційній кардіоміопатії та при важкій органічній мітральній недостатності. Позасерцеві шуми. До них відносяться шум тертя перикарду, плевроперикардіальний шум та кардіопульмональний шум. Шум тертя перикарду. Основна причина цього процесу пов'язана з перикардитами, уремією або інфарктом міокарда. Відмінні характеристики шуму тертя перикарду. Вислуховується тільки над зоною абсолютної серцевої тупості. Немає зони проведення. Чутко вислуховується близько до вуха. Вислуховується і в систолу, і в діастолу. Посилюється при нахилі тулуба вперед. Посилюється при натисканні стетоскопом. Має характер царапання. Може давати пальпаторні відчуття над зоною абсолютної серцевої тупості. Плевроперикардіальний шум виникає при запаленні плеври в місцях, де вона тісно прилягає до серця. Локалізується по лівому краю відносної серцевої тупості. Посилюється при глибокому вдосі, при видосі послабляється або зникає. Кардіопульмональний шум виникає у прилеглих до серця частинах легень. Механізм утворення пов'язаний з поступленням повітря у прилеглі до серця частин легень під час систоли. Повітря створює шум, везикулярний за характером та систолічний за фазою серцевої діяльності. Дякую за увагу.